Високосний рік коректує світовий відлік часу. Як саме, ми розпитали в астрономки Людмили Марченко. Вона каже, почалося все до нашої ери, у часи Юлія Цезаря. Іменем цього полководця назвали юліанський календар, з якого стартувала історія високосних років. Ми звикли вважати, що рік у нас триває 365 днів. Але Всесвіт не захотів брати до уваги рівні числа. І виявилося, що Землі для того, щоб здійснити один оберт навколо Сонця, потрібно не 365 днів, а 365 днів і майже 6 годин. 4 рази по 6 і ми отримуємо лишню добу. Її стали додавати до лютого раз на 4 роки. Такі подовжені роки називали високосними, від латинського слова «бісекстус» або «двічі шостий». Сенс у тому, що добу додавали не в кінці, а всередині місяця. Так, за юліанським календарем в лютому було 2 шостих числа. Спливав час, і у 15 столітті нашої ери вчені помітили ще одне неспівпадіння. Насправді, не 365, не 365,6, а 365 діб, 5 годин і 48 хвилин. І тому доводилось робити реформу календаря, вводити григоріанський календар. Мати на увазі, що раз у 3 століття ми лютий високосним не вважаємо. Утім, і ця похибка не остаточна. Нині різниця між реальним рухом Землі і системою відліку часу складає 26 секунд на рік. До 4909 року набіжить ціла доба, і треба буде знову підправляти календар під рух небесних об'єктів. Ми спитали у мешканців Дніпра, як вони святкували б свій день народження, якби він був раз на 4 роки. Мені здається, що кожен, хто народився 29 лютого, може відзначати свій день народження, наприклад, 1 березня. Можливо, в ніч з 28 лютого на 1 березня. На всю катушку. Ну, я як би приспособилась би к этому, не робила б із цього проблем. Я б моложе була. Ви так вважаєте? 1 за 4. Ну, можна було б кудись з друзями поїхати на відпочинок. Якусь іншу країну. Головне – святкувати з тими людьми, які тобі рідні, які близькі до твого серця, яким ти довіряєш на всі 100. Ви готові були б отак от, там, раз на 4 роки в реальності? Ні, не готові. Ні, не готові. Серед знайомих 9 каналу є людина, що народилася 29 лютого. Це наш колега-журналіст і письменник Руслан Горовий. Він відзначає день народження у свій спосіб. Я вже давненько не святкую свій день народження в прямому розумінні цього слова. Я намагаюся в цей день зробити щось корисне іншим. У своє свято Руслан займається благодійністю. До неї звернувся і цього року. Зробимо такий концертик, квартирник умовний, і назбираємо грошенят двом сиротам з Андрушівки. Руслану і всім людям, що народилися 29 лютого, мешканці Дніпра бажають передусім терпіння. Щастя в житті, радості, здоров'я, благополуччя і, звісно, міра нашій країні. Терпіння. Щастя, здоров'я. Любі, ну і денег. Благополуччя, так щоб кожен день народження вони святкували гарно та ще краще. Та терпіння, найголовніше. Щоб у них був хороший день народження. Вони відмітили його, як хотіли, все-таки ще раз 4 роки. Юлія Бублик, Тарас Іванов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.